Мої вітання до вашої уваги. Головні новини нашого краю випуску за 22 серпня. Дивіться про таке. Сесія Мукачівської міської ради. Прийняті рішення. Пенсія в один дотик. Сервісний центр. Берегоукріплення на Тячівщині. Вирішують питання. Нема де жити. Наслідки пожежі. Овеча бриндзя. Давні традиції. У мережі оприлюднили відео спецоперації об'єднаних сил, у результаті якої було знищено базу окупаційних сил Російської Федерації на Донбасі. Відповідний ролик опублікував у себе у Фейсбук волонтер Юрій Мисягін. За його словами, операція, в якій були задіяні бійці 54-ї бригади Збройних сил України, пройшла за тиждень до оголошення перемир'я. Завдяки злагодженим та чітким діям, а в операції брало участь всього 35 осіб, групам вдалося практично повністю знищити базу терористів і всю техніку, що знаходилася там, йдеться у повідомленні. Крім того, під час атаки було ліквідовано 20 бойовиків, ще 11 отримали поранення. Вчасно отримана інформація зі штабу «Південь» про концентрацію сил ворога, грамотно і таємно проведена розвідка безпілотниками і дронами, початок операції у найнесподіваніший час для ворога, удар з різних місць і з різної дистанції, швидкість і частота ударів, і вогонь з повітря, що постійно коригується. Ось у чому запорука успіху, зазначив волонтер. Євробляхам планують дати останній шанс до кінця 2019 року. Президент України Володимир Зеленський ініціював законопроект, яким пропонує знову відтермінувати штрафи за євробляхи. Про це повідомив керівник головного сервісного центру МВС Владислав Криклій. При цьому зазначається, що новий законопроект має ухвалити Верховна Рада, а остаточно він набуде чинності лише орієнтовно через 2 тижні після завершення нинішнього періоду розмитнення. Тобто власникам євроблях рекомендують перечекати 14 штрафних днів після 22 серпня, щоб потім мати останню нагоду переєструвати авто на українські номери. Під час круглого столу представники влади зазначили, що за 3 місяці цього періоду розмитнення має бути розроблено нову систему для переєстрації вживаних автомобілів. Вона, імовірно, має бути орієнтована на тих, хто не може собі дозволити нове авто. Президент України пообіцяв українцям нове професійне свято. Нововведення буде вважатися дійсним вже з вересня. Про це йдеться в повідомленні уряду. Відтак, щорічно 6 вересня в Україні відзначатимуть День адміністратора центрів надання адміністративних послуг. Цього дня у 2012 році Верховна Рада прийняла закон про адмінпослуги. Саме тому така дата професійного свята. Як відомо, в країні було створено 502 такі установи у 2013 році, а вже до 1 липня 2019 року кількість збільшилася до 796. Сьогодні під час 61-ї сесії Мукачівської міської ради 7-го скликання депутати прийняли ряд рішень, зокрема щодо Мукачівської міської ОТГ та закупівлю техніки комунальним підприємством «Чисте місто». Серед питань порядку денного також внесення змін до програми економічного та соціального розвитку міста Мукачева на 2019 рік. Більше про засідання у сюжеті моїх колег. 22 серпня відбулась 61-ша сесія Мукачівської міської ради 7-го скликання. Серед більш як 20 питань порядку денного депутати проголосували за утворення старостинських округів Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади. Також депутати надали згоду на добровільне приєднання Дерцинської сільської територіальної громади села Дерцин до Мукачівської міської ОТГ. Старостинські округи з центрами осідлення Довидково, Лавки, Нижній Коропець, Павшино та Шенбург. Також покладаються виконувати обов'язки відповідних старост даних сіл, та також визначаються адреси, де знаходяться адміністративні будівлі, робоче місце, виконуючи обов'язки старост, відповідні громади. Зараз, виконуючи обов'язки старости, старостинськими округами і сіл, які приєдналися, а також і Дерцино, ми будемо вже працювати за спільними бюджетами і спільно рухатися до розвитку нашої громади. Також депутати підтримали рішення про надання дозволу ММКП «Чисте місто» на отримання кредиту на придбання техніки. Даним рішенням пропонується закупити бульдозер на наш полігон твердих побутових відходів. Це буде бульдозер Т-170М з механічною трансмісією. І цим придбанням ми зможемо наш полігон використовувати ефективно, тому що у нас один бульдозер там знаходиться на експлуатації, він дуже старий. Хоча депутати й мали власні пропозиції, зокрема, вважали більш доцільним купити снігоприбиральну машину або поливальну машину для доріг. А снігооборочні? Може, якась для зими, снігооборочні, на шириночки. Прошу? Водопливні якісь. Щоб вулиці поливати. Зараз одна така техніка працює, вона, до речі, сьогодні, вчора поливає вулицю Арделі. Також доповідали і про проекти, які у 2020 році реалізовуватимуть у місті в рамках бюджету громадських ініціатив. До даного переліку увійшли всі
7 малих та 3 великих проєкти на орієнтовну суму 4 мільйони гривень. Також сьогодні затвердили список обдарованих і талановитих учнів шкіл естетичного виховання, які отримуватимуть у 2019-2020 навчальному році стипендії. Саме список стипендіат у кількості 13 чоловік. Діти, які отримуватимуть стипендію кожного місяця з вересня по травень на 2019-2020 роки. У порядку денному розглядали питання про створення комунальної установи Центр громадськості та національних культур Мукачівської міської ради. Мова йде про будівлю за адресою площа Кирила Мефодія 30, яка була нам передана рішенням сесії 16 лютого 2017 року. На сьогоднішній день відділом капітального будівництва здійснюються ремонтні роботи, капітальний ремонт і буде вже здано незабаром в експлуатацію. Також депутати обговорили зміни до місцевого бюджету міста Мукачево на 2019 рік. Спрямувати 548 тисяч гривень для облаштування автономних газових котелень, вузлами обліку природного газу та засобами дистанційної передачі даних в закладах освіти. 355,5 тисяч гривень для проведення поточного ремонту в закладах освіти. 198 тисяч гривень придбання виїзної звукової апаратури для Мукачівського драматичного театру. 700 тисяч гривень на реалізацію програми реформування та підтримки водопровідного каналізаційного господарства. 1 мільйон гривень на реалізацію програми благоустрою міста. Наостанок міський депутат Олег Казибріт виступив із пропозицією заборонити ММКП «Чисте місто» здійснювати прийом та захоронення твердих побутових відходів від підприємств, організацій, установ, які не розміщені на території міста Мукачева та Мукачівського району. Неодноразово говорили, що ресурс нашого полігону є обмеженим, і піднімалися, фахівцями робилися аналіз, що десь приблизно біля 5 років є ресурс нашого полігону, але з часом завжди збільшується динаміка вивозу сміття. І тому я пропоную, що потрібно зробити, звичайно, потрібно комплексно підійти до цієї проблеми, але як такий першочерговий крок пропоную обмежити на даний момент вивіз сміття із інших районів чи міст області. Таке рішення депутати також прийняли і вже на наступній сесії заслухають доповідь про діяльність Мукачівводоканалу та обговорять питання будівництва ЦНАПу. Призначення пенсії в один дотик – новий сервіс Пенсійного фонду України, який запровадили з липня 2019 року. Це ще один крок на шляху модернізації Пенсійного фонду у рамках стратегії, розробленої до 2020 року і затвердженої урядом. Нова модель – звернення громадян за призначенням пенсії через веб-портал. Це перший етап впровадження системи «Е-пенсія». Про новітні технології та сервіси журналістам розповіли на прес-конференції в прес-клубі Закарпатської ОДА. Тож деталі у сюжеті. Пенсія в один дотик – нова електронна послуга Пенсійного фонду. З липня 2019 року пенсіонери можуть користуватися веб-порталом, аби не оббивати пороги установи. Перехід на призначення пенсії в новій системі, як ми називаємо ВППП, тобто де в автоматичному режимі при подачі документів пенсіонери в наших рідних вікнах робиться, формується електронна пенсійна справа. Весь пакет документів, який йде пенсіонер, вона у нас сканується, формується відповідна електронна пенсійна справа, і на сьогоднішній день ми ще, скажемо, паралельно скануємо ті документи і беремо ще пенсійну справу бумажну, тобто формує паперову. Закарпатці, зареєструвавшись на веб-порталі Пенсійного фонду, мають можливість доступу до своєї бази даних особистого кабінету, де можна ознайомитися із зарплатою, стажем роботи, страховими внесками, побачити щомісячні сплати роботодавця. То людина подала для призначення, смс прийшло, воно призначено. Людина має має можливість увійти на портал, продивитися все, з чого і як призначена пенсія. І в майбутньому навіть контролювати, як йдуть всі перерахунки вашої пенсії. Пройшов перерахунок, вийшла постанова Кабінету міністрів. Із своїм підписом ви входите на портал, дивитеся, що призначено, як перераховано, що враховано. Це своєрідна прозорість роботи Пенсійного фонду. Це зручно і прозоро. Також передбачена послуга СМС-інформування. Крім того, маючи QR-код, можна роздрукувати довідку, не виходячи з дому. Для того, аби скористатися електронними послугами, людина має мати електронний цифровий підпис, виданий будь-яким акредитованим центром сертифікації ключів. Людина, сидячи вдома, через електронний, яка має електронний цифровий підпис, через веб-портал, сканує всі, маючи свої скановані всі документи або сфотографовані, подає, заходить у свій особистий кабінет, подає електронну заяву, прикріпляє всі необхідні документи і
чекає просто повідомлення, що або чогось не вистачає, тоді вона знову ж таки з дому додає ці документи, або чекає вже, коли пенсія призначена, прийдіть, будь ласка, в пенсійний фонд, отримайте пенсійне посвідчення. Новий сервіс призначення пенсії в один дотик – це ще один крок до запровадження системи надання послуг в електронній формі «Є-пенсія». Наступний етап – створення мобільного додатку, який дозволить скористатися електронними послугами пенсійного фонду зі смартфону чи планшету. Протягом декількох років сильні паводки в селі Красна руйнують вже існуюче берегоукріплення і разом з тим не дають змоги ремонтувати асфальтну дорогу, що проходить коло ріки. Як вдається місцевим вирішувати проблеми із захистом від повеней, знає Вадим Софілканич. В селі Красна берегоукріплення зазнало особливо сильного руйнування після паводку 2015 року. Тогочасна дамба була майже повністю зруйнована. Після експертизи і зафіксованого акту про необхідність реконструкції берегоукріплень почалась підготовка до їх відновлення. Прийшли проєктанти із водного господарства Закарпатської області і було зроблено проєкт на дані дамби. Проєкт виготовлений був на протязі 3 місяців, пройшов експертизу і після того було проведено тендер. Згідно проєкту, для укріплення берегів було заплановано улаштування кам'яної призми, укріплення правого берега негабаритним каменем і розчистка русла від наносів. Ремонт берегоукріплень розподілили по ділянкам. Ділянка номер 1, ділянка номер 2 та ділянка у присілку Підчос. Підрядчики, які виграли торги, почали роботу одразу після завершення тендеру, незважаючи на те, що ще не було виділено коштів. На протязі 2018 року було профінансовано дуже важко було з фінансуванням, тому було профінансовано десь приблизно 10% від вартості дамби. Із депутатськими запитами виділити кошти на ці потреби до урядовців звернувся народний депутат Василь Петьовка. І тоді з Державного фонду регіонального розвитку виділили 10 з 14 необхідних на ремонт мільйонів. Решта коштів фінансувалась з місцевого бюджету. На початку року було профінансовано 700 тисяч із обласного бюджету. Так само на ці дві берегоукріплення, які будуються, було виділено 10%, які пішли як співфінансування до фонду державного розвитку, теж обласні кошти. Станом на початок серпня ділянка номер 2 вже завершена і майже доробили ділянку номер 1. Марія Носа зауважує, на даному етапі мова йде про те, що дамби завершили будувати і треба будувати дороги. В Ось-Чорній вимагали відремонтувати дорогу від селища до села Красна. Люди вийшли на мітинг та частково перекрили рух на автодорозі обласного значення Бедевля – Ось-Чорна-Колочава. Близько сотні мешканців Ось-Чорної, Добового, Лопухова, Руської Мокрої, Німецької Мокрої, Красної та Калини, а також представники громадської організації «Асоціація лісозаготівельників та деревообробників Ось-Чорнянського куща», яка і виступала організатором акції. Дорогу перекрили колоду для вантажного транспорту та лісовозів. Легкові авто пропускали безперешкодно. Місцеві обурюються, автошлях, що сполучає Красну та Ось-Чорну, у вкрай катастрофічному стані. Деякі ділянки взагалі не проїзні для легкових автомобілів, що спричиняє масу незручностей. А взимку снігові замети взагалі призводять до транспортного колапсу. Як зазначив під час мітингу голова Асоціації лісозаготівельників та деревообробників Ось-Чорнянського куща Василь Шимків, напередодні акції до Ось-Чорної приїжджали радник голови Закарпатської ОДА Сергій Гайда і голова Тячівської райради Іван Фабриці та виконуючий обов'язки голови Тячівської РДА Михайло Полажанець. Чиновники зазначили, що на сьогодні ремонт дороги виділено 13,5 мільйонів гривень з Державного фонду регіонального розвитку. Тендер, що у 2017 році виграла румунська фірма «Трамеко». Однак до якості вже виконаних нею робіт є претензії. За словами Івана Фабриці, представники румунської підрядної фірми мали би приїхати в область, щоб обговорити вода шляхи виходу з ситуації. Як один із варіантів знайти фірму, яка могла би погодитися виконати ремонт дороги на субпідряді, адже в разі розірвання договору з румунами державні кошти не вдасться освоїти. Голова райради запевнив, на ділянки цієї автодороги, де можна буде зробити ямковий ремонт, знайдуть кошти у районному бюджеті, а також проситимуть виділити з обласного. У разі невиконання умов мітингувальники пообіцяли повернутися 4 вересня та зробити акцію безстроковою.
Колишній кандидат у народні депутати Верховної Ради України по мажоритарному округу номер 72 Василь Йовдій забрав цеглу, яку перед виборами привіз на дитячий садочок в село Чорнотиса Рахівського району. З офіційними даними ЦВК, Василь Йовдій, який йшов кандидатом в депутати Верховної Ради України, набрав у своєму окрузі менше 3 000 голосів, посівши 5-те місце. Нагадаємо, чоловік є членом партії «Єдиного центру», нардеп Балога називав його своїм другом. За словами жителів села, вони вже давно мріяли про новий дитячий садок, на який грошей в сільській казні не було, так само, як і проекту на його будівництво. Тому такий жест Василя Йовдія люди зрозуміти не можуть. Вважають його банальним піар-ходом перед виборами та неповагою до людей. Вибори минули, і кандидат вирішив цеглу забрати. До такого цинізму забрати подароване для благих потреб. У цьому випадку побудови дитячого садка для дітей. Чи не додумався жоден політик за всі часи незалежної України? Такого ганебного вчинку, як кажуть місцеві, в Україні досі ще не робив ніхто. У Чинадієві згорів житловий будинок. Родина з 5 дітьми, яка мешкала в ньому, залишилася без даху над головою. Дім після пожежі зовсім непридатний для життя. Де та в яких умовах тепер мешкає багатодітна родина, дізнавайтеся вже за мить у нашому наступному сюжеті. Трагедія сталася 12 серпня близько 6 години вечора. Вся родина, окрім батька і одного з синів, знаходилася на дворі. Завдяки цьому жертв вдалося уникнути, та будинок врятувати не встигли. Жінка вдома на дворі стояла, вон там біля воріт, діти гралися, хто на річці купався, хто де. Тут раз жінка прибігає, кричить мені, будить мене, вставай, каже, хата горить. Розумієте? Я встав одразу в кладовку, пішов, тому що в мене там ход на чердак, щоб документи зняти з хати. Я туди вже відкриваю кладовку, все, і з даху все пламя у кладовку б'є. Я не міг туди вийти. Першим помітив пожежу маленький Денис, який знаходився в будинку. Він одразу ж сповістив батькам. Мені хтось постукав у двері, я вкрив, то почало горіти. І хтось убігав, кертом горів. І малий убігать, мені каже, мамо, хата в нас горить. Дуже почав кричати. Ми почали кричати, хата горить. Хата з тої сторони, це сусідів є мила горіти. Врятувати вдалося лише дитячі документи, паспорти і водійські права. Я встигла одежду, три одежди на дитину схватити і документи схватити. Більше нічого, продукти в мене, усе погоріло. Наразі причина пожежі встановлюється. Орієнтовні прямі і побічні збитки, які було завдано, оцінюють приблизно в 300 тисяч гривень. І світла були, газовики були. Не впіймалося ні з газу, ні від світла, нічого. Підпал був, реально підпал був. Зараз подружжя з дітьми мешкають у маленькому сараї, де раніше тримали худобу. Прихистити їх, кажуть, нікому. Становище і справді безвихідне. Родичі у жінки то є мати, там теж будинок маленький, там нема де бути з 5 дітьми. Тому що теж бідно живуть, там одна кроватка в них, живе там чоловік і жінка, ну нема де бути. Спимо у сараї, дві постелі наладила, діти, я сплю з дітьми на постелі, він на землі сплять. Ми тепер спимо в сараї, нам тяжко там. Холодно, повзує щось по нами. Я вже 2 тижні тут живу, в мене ніякої допомоги. Я зверталася на сільську раду, я всяду. Я говорю, що дайте мені до зиму перебути якесь житло. Я всядеся, звертала. Нема, вони говорили мені, на жовтень місяць аж буде допомога. Я не можу, я не знаю, що мені робити з дітьми, куди мені ще більше звертати. Родина Каналощів не може здолати проблему самотужки. Погорільці потребують допомоги і коштами, і одягом, і харчами. Тому звертаються до всіх небайдужих по допомогу. Через поломку бази даних на митниці в Угорщині на закарпатських пунктах пропуску можливі черги. Відповідно до інформації, наданої угорською стороною, 8:45 вийшла з ладу база даних митниці на ділянці українсько-угорського кордону. Там сьогодні проводили відновлювальні роботи. Пункт пропуску Загунь з угорської сторони перевірку здійснював в ручному режимі. Кількість автомобілів, що очікувало на оформлення перед пунктом пропуску на кордоні з Угорщиною, постійно збільшувалася. Відповідно до цієї інформації, хочемо перетнути кордон саме в цьому пункті пропуску, варто попередньо дізнаватися, чи усунено вже помилку база даних.
Сьогодні вночі прикордонники Чопського загону виявили у транспортному засобі української реєстрації партію контрабандних сигарет, які потай від контролю намагалися перевезти до Угорщини. Під час огляду мікроавтобуса «Мерседес Спринтер», який прибув у пункт пропуску Тиса на виїзд з України, прикордонники помітили зміни у його конструктивних особливостях. Отож, автомобіль скерували на поглиблену перевірку. У ході огляду прикордонний наряд спільно з митниками виявив у мікроавтобусі сховок з тютюновими виробами. Бокову стінку салону переоблаштували так, що помістили у її порожнині 278 пачок сигарет різних марок, повідомляють у прес-службі Чопського прикордонного загону. На Тячівщині чоловік вкрав припаркований мотоцикл односельчанки. Відповідне повідомлення надійшло від 24-річної мешканки села Широкий Луг. Жінка розповіла, що невідома особа заволоділа її мотоциклом марки «Кобра 125» червоного кольору. Транспорт, за словами заявниці, був припаркований неподалік її будинку. Працівники сектору кримінальної поліції СМТ ДПВ встановили, що даний злочин скоїв односелець потерпілої 46-річної мешканки села Широкий Луг. Чоловік зізнався в скоєному. Речовий доказ поліцейські вилучили та повернули власниці. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. У Мукачеві водій «Пежо», не впоравшись із керуванням, наїхав на припаркований автомобіль із шістьма пасажирами. ДТП сталося на вулиці Прящівській. Як з'ясували правоохоронці, водій «Пежо» – 24-річний місцевий мешканець, рухаючись зі сторони вулиці Бергівської напрямки вулиці Івана Франка, здійснив наїзд на автомобіль ВАЗ-2102, який був припаркований на проїжджій частині. Зі слів свідків, машина не освітлювалася габаритним світлом. Наслідок зіткнення постраждали усі пасажири ВАЗу – четверо дорослих та двоє малолітніх дітей. Водія освідчили. За висновками лікарів, чоловік за кермом був тверезий. У справі призначений ряд експертиз, у ході яких буде з'ясовано всі обставини автопригоди, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. У Берегові піврічне немовля впало у гарячий бульйон. Дівчинка з опіками обличчя і дихальних шляхів знаходиться у лікарні. Як розповіли лікарям батьки, дівчинки дитина впала у бульйон, коли матір готувала вечерю, тримаючи немовля на руках. Правоохоронці розпочали перевірку по даному факту. У незалежності в країни її творчість і життя. Під такою назвою 20 серпня стартувала книжкова виставка у Народному музеї літератури Закарпаття у приміщенні Закарпатського художнього музею імені Бокшая в Ужгороді. Присвятили захід 28-й річниці незалежності України, в рамках якої провели круглий стіл про висвітлення боротьби українського народу за незалежність держави. Детальніше у сюжеті. Висвітлення героїчної боротьби українського народу за незалежну Україну у творчості закарпатських письменників від 20-х років минулого століття до сьогодення. Такій темі присвятили напередодні 28-ї річниці незалежності України круглий стіл в Ужгороді. Захід організували 20 серпня у Народному музеї літератури Закарпаття у приміщенні Закарпатського художнього музею імені Бокшая. Заплановано було 23 вересня 89-го року створити обласну організацію, і під той момент підганяли всіх, в тому числі і письменників, бо ініціативну групу очолив тоді покійний Василь Басарат був. Але не так сталося, як гадалося, у той день була зроблена невеличка революція, всупереч бажання обкому партії тут у цьому залі спочатку 18-го числа, а потім 22-го було зібрання продовжено, коли була створена Ужгородська міська організація Народного руху України, тоді за перебудову. Документальні, історико-географічні, біографічні у прозі та поезії книжки закарпатських авторів про боротьбу за незалежність та державотворення України представили на виставці «У незалежності в країни, її творчість і життя». Письменники завжди були у передових лавах борців за проголошення незалежності української держави та її розбудову. Такими ж невтомними і послідовними залишаються вони і тепер. Це для нас, на нас величезна відповідальність. Для Закарпаття цьогоріч День незалежності України – особливе свято. Цього року ми відзначили 80 років Карпатської України. Цього року ми відзначили 145 років від дня народження президента Карпатської України, героя України Августина Волошина. Цього року ми відзначимо 75 років визволення Закарпаття від іноземних загарбників, 75 років проведення з'їзду
народних комітетів Закарпатської України, на яких було прийнято маніфест про воз'єднання Закарпаття з матір'ю Україною. У цих подіях брали участь письменники Закарпаття, які жили і творили, починаючи з 20-30-х років минулого століття і до сучасної генерації літераторів краю. Періодом українського державотворення присвятили окремі стенди книжкової виставки. Показати те, що наша область була не просто штучно приєднана, як багато хто зараз говорить, для того, щоб відкинути ці всі сумніви, треба показати, що ця історія є дійсно і вона підтверджена тими людьми, які пережили ті складні часи між воєнного періоду і часи Другої світової війни, і ті переслідування, які були потім і після Другої світової війни. З другої половини вересня управління освіти Ужгородської міськради сприятиме показу виставки всім школярам Ужгорода, запевнив Олександр Білак. У планах також демонстрація мобільної книжкової виставки в інших навчальних закладах краю. Закарпатські патрульні на трасі Київ-Чов зупиняли водіїв та давали попити їм води. Такий своєрідний флешмоб влаштували патрульні 21 серпня у селі Барвінок на Ужгородщині. Оскільки висока температура повітря тримається на Закарпатті вже кілька днів, ми вирішили допомогти водіям легше з нею впоратися. Уникнути втоми, повернути зосередженість за кермом та покращити самопочуття допоможе пляшка холодної води, зазначили у патрульній поліції. Водії були дуже здивовані, хтось сказав, що просто не вірить, що таке може бути. В річці Уж поселилася черепаха. Такого незвичного мешканця сфотографував ужгородець Сергій Денисенко. За його словами, черепаху він побачив і зробив світлини під пішохідним мостом. Люди з подивом коментують фото, питаючи, чи дійсно у річці живуть черепахи. Але можна припустити, що це європейська болотна черепаха, яка дійсно мешкає у річці. Її тут дуже рідко побачиш, адже вони дуже добре ховаються. В Рахівському районі зараз активно працюють над тим, аби гуцульська овеча бринзя першою з українських продуктів потрапила до реєстру географічних зазначень на продукти харчування Європейського Союзу. Наш національний продукт в майбутньому можуть смакувати і європейці. Деталі у сюжеті. Виробники сирів Рахівщини ставлять собі за мету донести до споживача якісний, автентичний продукт, виготовлений за віковими традиціями. Продукт, який буде позначений маркуванням як географічне зазначення, тобто як листочок органіка, буде означати споживачеві, що він придбав саме якісний гуцульський овечий продукт, який зроблений за технологією і традиціями, які зберігаються з 15 століття. Маємо на меті також працювати з Organic Standard, де продукт, який вироблений на високогір'ї, буде гарантуватися, що відповідає всім екологічним, санітарним нормам. Нещодавно в географічному центрі Європи з'явилась перша бринзарня, орієнтована в першу чергу на туристів. Природа чудова. Роздивитися Прикарпаття ми трошки подивилися два дні, а сьогодні тільки пересікли, то ще толком нічого не бачили. Приємно. Милуючись природою, гості мають нагоду знайомитись з гастрономічними особливостями регіону. Смачний. В подальшому виробники сиру планують розширювати обсяги виробництва і виходити на європейські ринки. Проект з географічного зазначення в Україні допоможе нам наступного року перекласти наші всі документи, які є зараз в Міністерстві аграрної політики, на англійську мову. І в Брюсселі ми плануємо захистити себе як український продукт, який буде в європейському переліку харчових продуктів, це гуцульська овеча бринця, як перший продукт в Україні європейського, українського походження в Європі. І сподіваємося, що найближчим часом ми наздоженемо такі обсяги і плануємо найближчим часом реалізовувати себе в торгових мережах Європи. Це була остання новина. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Готуються до навчального процесу школи Тячівщини. Відзначення Дня державного прапора. Патріотичні заходи. На цьому в мене все. Бажаю вам гарного настрою та тільки хороших новин. Побачимось!